Друзі, привіт! Сьогодні 1 вересня, ми знаходимося на чудовому та прекрасному весіллі. І поки ми чекаємо наших молодят, візьмемо інтерв'ю наших гостей. Друзі, привіт! Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні тут робимо? Відпочиваємо і празднуємо. Весілля? Не знаю, зібралися, треба посидіти. А серйозно? Віддаю доньку заміж. Святкуємо весілля. Як дітей звати? Максим і Анастасія. Сьогодні весілля. Насті і Максимом. Святкуємо весілля. Ми зібралися на це чудове свято. Поєднання двох людей в одну прекрасну вечерю. Як їх звати? Максим і Настя. Коли ви познайомились з нашими чарівними молодятами? Сьогодні. Ні, ви серйозно? Зранку. Перед весіллям. Ну скільки це? День-два назад? 3 дні назад. Років 5 назад. Сьогодні. Сьогодні вранці. Серйозно? Серйозно. Вчора вечором. Серйозно? Так. А сьогодні рано? Серйозно? Да. Да. Які емоції ви переживали, коли наречені запросили саме вас на весілля? Все равно как-то. Вам все рівно? Да. Ні, ну серйозно? Ні, це крах. Це крах. А мені все рівно. Обіда. Як, все рівно? Обіда. Неприємно було б. Доволі неприємно. Сумно, напевно. Хотілося б краще. Розчарування. Що ви сьогодні подаруєте нашим молодятам? Чашку. Станок. Чашку. Який станок? Для бриття. 20 з лишнім гривень, не пам'ятаю точно. 29. Трохи більше, так? 29. Чупа-чупс. І це нормально? Ну, сказали щось без солоденьке. Будь ласка, солоденьке. Чашка. І все? Кружку. І все? Да. Це нормально? Ні. Як ви можете описати нашого красунчика нареченого? Домашнє животне. Він вам подобається, не подобається? Звісно, мені нравится. Як ви його зустріли на вулиці? Нейтрально. Навіть би не привіталась? Ні. Смішний і зелений. Як би його зустріли на вулиці? Спитала, де його ішак. Ну, негативний персонаж. З одної сторони негативний, з другої позитивний. Якби його зустріли, наприклад, на вулиці, що б ви йому сказали? Так держати. Милий. Зовсім милий. Якби його зустріли на вулиці? Можливо, було трошки лячно, але було все одно мило. Відношусь позитивно, виглядає супер, супер зелений. Такий прикольний зелений з довгими вухами. Ну, якщо описати коротко. Більш нічого не можу сказати. Великий, добрий, м'який. І веселий. На вашу думку, хто сьогодні подарить найменшу кількість грошей на весіллі? Дружка. Дружба. Ну, не знаю, якого получиться. Тобто, може бути все-таки. Ну, все може бути. Такий день, що все. 1 вересня все-таки. Да. Цікаве питання. Ну... Надо дивитися. Не знаємо, хто. Але можуть бути такі люди. Можуть бути. Знайдуться потім. Це все-таки може бути. Боярин. Як молодята збираються назвати свого первінця? Санта-Барбара. Ой, Маріано. Дон Педро. Гарно. Іліас. Хуан Педро. Педро. Роксолана. Валібей. Хуліо. Куди молодята збираються поїхати на медовий місяць відпочивати? Педаси. Чому? Наречена звідти. Ну там класно, серйозно, чесно давай. Так. Ну так. Педаси. Там класно? Дуже. Чому? Бо ми там росли. Сальниця. Чому там класно? Сальницька горілка, кажуть, і цибуля сама краща. Тобто можна відпочити? Звичайно. Хай будуть педоси. Там класно? Конечно. Що там такого гарного? Звідти невеста. Педоси. Чому? Ну, настіні корні там. Ну, не, давай серйозно, там класно? Де? Педоса. Ну, так, природа гарна. Соколова. Чому? Ну, всі про нього знають. Та, що там такого класного? Багато ставків, де робиться риба. Під яку пісню наші наречені будуть танцювати свій перший повільний весільний танець? Деспасіто! 3-4 співаємо разом. 3-4. Деспасібо! Таку українську полічку, хорошу. Під сердючку.
Звісно, 7.40. Мелодію можна 7.40 наспівати? 3-4 і... Хавана, Гіва. Деспасіто. Деспасіто. Та-да-та-та. Що молодята зроблять в кінці весілля? Як вони будуть себе поводити? Що вони будуть говорити? Сьогодні буде файно. Облегчення. А чого? Сьогодні буде круто. Їм не хватить грошей на весілля на перепій. Емоції через край будуть п'яти. Ура! Закінчили. Втомлені, звісно, але будуть радісні. Скажіть, будь ласка, цікаве, нове, а головне оригінальне привітання для наших чарівних молодят. Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я бажаємо нашим нареченим. І на рахунок три кричимо їм гірко. Раз, два, три. Гірко, гірко, гірко.